12-й день. Прийшли окупанти до нас в Україну. Форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались в кущі, щоб лаптя посорбати довбані щит, та трохи в ущах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Зі сходу припхались до нас барани, для восстановлення великої страни, найкращий пастух баранячий хотар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке, озброєння різне, ракети, потужні машини залізні, у нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, і ми зачаїли на орків образу, з бандитів російських робить примар. Байрактар. Дві неділі, а далі... Байрактар. Така комбінація йде, що нас хочуть... Російська поліція справи заводить, на вбивцю рашистів ніяк не знаходить, хто ж винен, що в нашому полі глухар. Байрактар. Кировоград, Кривой Рог. Байрактар. Ну так, вверх і там, от Житомира вниз. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ, тепер нове слово знає їх цар. І не задействують. Вот все. От Божий Мадія. У нас пока не вовсе нічого. Начали уже компанию продавать. Мені приснився сон чудовий, хтось знову підпалив Москву, а я бажав ще знову й знову картину споглядати цю. Горіла площа ця, що красна, палали зорі на Кремлі, а я кричав: палайте ясно, щоб було видно всій землі. Москва горить, який чудовий дивний сон. Москва горить, якби ще сам Наполеон. Москва палає, щастя більшого нема. Ой, як люблю тебе, я спалена Москва. Бом, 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 бом. Бом, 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 бом. Підвалом Путін від страху розгубився геть, а цей придурок Жириновський десь заховався в туалет. Смішались списки, зойки, крики, ревли дорослі і малі, а я у сні втішався дико, отак вам треба, москалі. Москва горить, який чудовий дивний сон. Москва горить, як лише сам Наполеон. Москва палає, щастя більшого нема. Ой, як люблю тебе, я спалена Москва. Бом, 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 бом. Бом, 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 бом. І мали хлопці ще й Лаврова, отого сина сатани, взяли, завели у підсобку, давали щедро стусани. З підвалу чувся стогін дикий, а хлопці били як могли, коли вже смертний день настане. На валі клятої орди. Москва горить, як чудовий дивний сон. Москва горить, як лише сам Наполеон. Москва палає, щастя більшого нема. Ой, як люблю тебе, я славу
мозга. Бом, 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 бом. Плохие и хорошие. Вот здесь мы сейчас все и разберем. То есть кто, как, что и почем. И все. Вот, вот такая участь у Украины теперь. Ой, у Лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо. А ми нашу славну Україну перевеселимо. Ой, у Лузі червона калина. Yeah.
Вибачте за мною, якщо в полі згину, це біда за любоненьку мою Україну. Як не странно, наша кінологічна спілка України. Є вітер, віє голосний, і то, що білий час... В небі ворон кряче втомлений, Боже, дай мені ще трохи сил. Я ще не забув і не простив. Справа на лівий берег или наоборот. Кажуть, що від себе не втечеш. Більше, ніж 10 кілограм веса. Що посієш, врешті те й пожнеш. Більш нема ні страху, ні жалю. Я свідомо йду на цю війну. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Дорога, і шаги не треба,
поки зорить шумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе. По золотих твоїх стежках мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і гіднеш ти. Україна, Україна, після далечих доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі долоні. Поки кохаєм донесями, чому так произошло? Що ви там зробили? Так що? Слава Україні! Своїми серцями Слава Україні! Розпалим тисячі сердець.